Транспортні обмеження. З 18 листопада у Дніпрі вводять обмеження на перевезення пільгових пасажирів. Безкоштовний проїзд у громадському транспорті діятиме лише з 10 години ранку до 15 по обіді. Таке рішення прийняла спеціальна комісія з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Обмеження ввели для запобігання розповсюдженню коронавірусу. Часові ліміти діятимуть до відміни червоного рівня епідеміологічної безпеки у нашому регіоні. Встановити обмеження щодо пільгових перевезень пасажирів, які відповідно до законодавства користуються такими правами на міських маршрутах загального користування автотранспорту, електротранспорту і метрополітену. Встановити час для здійснення пільгових перевезень щоденно з 10 до 15 години. В інший час пільга не діє. Однак ці обмеження не розповсюджуються на учнівські квитки. Ними можна користуватися цілодобово. Про це повідомили у Департаменті гуманітарної політики міської ради через свій офіційний телеграм-канал. Там звернули увагу, що учнівський квиток надає право знижки, а не пільгового проїзду. Тож школярів такі обмеження не торкнуться.